почала звідтіля. І у Полтаві була хорова капела завода Петерзе, Балацький був. Да, був так. Балацький, сильніший. І тоді, по-перше, як проходили огляд, там кажеться березень місяць, огляд хорів. От, і як вони важко було, а чоловік по 60, по 70 хори. От, і, звісно, це були високопрофесійні хори. Високопрофесійні. От зараз оце у Гриші, от, ну, чистенько, тут ніде не зробив, чистенько все. А там була професійність більша, більший склад, і професійність була, майже професійні колективи були. От, старі дирижери, ні одного молодого не було. Це Балацький був, Римський із училища був, от, Лохвицький, навіть не пам'ятаю, хто Лохвицька хорова, Миргородська хорова капела. Отже, наш це завода Кременчуцька, вона зразу починала клуб Котлова, в Кременчуці тоді ж не було будинку культури, був клуб Котлова на потусторонню, на Крюкові. А тоді, коли поставили крас, тоді на цьому організував очинок на красі. Так що тоді співоче поле якраз тоді. Ну, Моргун недаром вже ж його зад'єв. Співоче поле у 1953 році. От, коли була Переяславська рада, святкувала, і співочого поля не було, а на цьому, на Косогорі, оце всі колективи вистроювались, наверное, чоловік 700, зведений хор на цьому, а тоді вже построїли співоче поле. А то, як спускатися оце і сюди до співочого поле, ото на отому... Парк Перемоги. Да, на отому узгор'ї, ото там був цей святкування 50-річчя.